Вулиця Шевченка у Кам'янці-Подільському – справжня знахідка для любителів довгого та неквапного променаду. Адже тут що не крок, то архітектурна пам'ятка. І кожна пов'язана з іменами людей, які залишили слід в історії. Хтось чистий, що став дороговказом для сучасників, хтось навпаки, пройшовся по історії брудними чобітьми. Але всі були особистостями. До прикладу, Петро Столипін – ідеолог аграрної реформи, що отримала його ім'я. Погляд на реформу та її оцінка змінювались не раз – на догоду черговим ідеологіям та ідеологам. У Російській імперії тривала Столипінська аграрна реформа. І ось цей прем'єр-міністр Столипін, він вважав, що потрібно відділити від селянської громади найпрацьовитіших, найзавзятіших селян, тобто так званих заможних селян, і щоб вони мали окремі земельні наділи і не гальмувався їхній розвиток тою общиною, де вони перебували. І земля стала товаром, тобто селяни отримали можливість купляти землю. Саме в таких історичних умовах у Кам'янці-Подільському з'явилася ошатна двоповерхова споруда – селянський поземельний банк. Тут заможні селяни могли розжитися кредитами на купівлю земельних наділів та сільськогосподарської техніки. Вважається, до речі, сучасними істориками і українськими, що Столипінська аграрна реформа найуспішніша була впроваджена саме одна з таких губерній, це була наша Подільська губернія, тому банк виконував, дам казати, досить важливі функції по забезпеченню ось цієї Столипінської реформи, по забезпеченню тодішніх заможних селян фінансами, земельними наділами і так далі. На фасаді будівлі вирізняється скульптурне зображення жіночої голови. Хоча, кажуть, під іншим кутом зору вона виглядає як чоловіча. Хто став прототипом, чи то сам ідеолог реформи, чи хтось інший, бо зна. Та певно таки не він, адже Петро Столипін був голомозим. Ця будівля вже за радянських часів використовується поштою, службою зв'язку. В радянські часи тут було поштове відділення, зараз тут знаходиться одне з відділення Укртелекому. Будівля була пошкоджена під час Другої світової війни і відреставрована вже наприкінці 60-х років минулого століття, але реставрація проведена була досить успішно і таким чином вона виглядає майже так, як вона виглядала і 100 років тому, коли була розбудована на початку ХХ століття. В літню пору вулиця Шевченка буяє зеленню. Її тут аж надміру. Деякі будинки буквально потонули в хащах. І роздивитися їхні номери можна лише взимку, або якщо пірнути в ті нетрі та виринути поряд зі стіною. Так надійно ховаються за живоплотом два будиночки – Шевченка 35 і Шевченка 37. В цій частині вулиці Тараса Шевченка ми спостерігаємо дві будівлі під номером 35 та 37. Вони також мають чималу історичну цінність. Будувалися наприкінці 19-го, початку 20-го століття. Одна з цих будівель – це був колишній інститут прививання віспи. На той час медики вже вміли робити щеплення від віспи, але все те відбувалося в окремих і необлаштованих для того пунктах. Отож, два кам'янецькі лікарі надумали збудувати інститут щеплення віспи. Відомий в той час доктор Антоній Роллі та лікар Фарінгольц вирішили побудувати окрему будівлю для прививання віспою. І ось тут, от, в новому плані, на тодішньої, теперішньої вулиці Тараса Шевченка, була розбудована будівля для цього інституту. Звичайно, ця справа була дуже важлива, тому що хвороба була досить небезпечна і від неї помирало не те, що десятки, а тисячі тодішніх мешканців Подільської губернії. І ось цих два доктора, вони на власні кошти утримали цей інститут і робили ось таку важливу на той час суспільну, можна сказати, справу для мешканців самого Губерського Кам'янця та Подільської губернії. У сусідньому будиночку поряд з інститутом знайшов собі притулок сиротинець. Його утримання взяли на себе заможні містяни Кам'янця-Подільського. Очевидно, тодішні багатії, на відміну від теперішніх, все-таки уміли ділитися набутим. Ще одна не менш цікава будівля в історичному плані
Це будівля по вулиці Шевченка, номер 26, колишня казенна палата Подільської губернії, була розбудована у 1897-1898 роках. Казенні палати в тодішніх губерніях Російської імперії виконували фінансово контролюючі функції. Діяльності казенних палат в імперії надавали неабиякого значення, адже, незважаючи на поодинокі прояви щедрості, охочих нагріти руки на казні ніколи не бракувало. Тож очільник палати посідав високий щабель у губернській ієрархії. Очолював казенну палату спочатку віце-губернатори, а потім призначалися окремі начальники чи директори цієї установи. Якщо взяти в ієрархії губерні, то після губернатора, віце-губернатора, голова казенної палати був третій чиновник по важливості, по своєму статусу. Фактично, казенна палата контролювала чиновників, які в свою чергу контролювали бюджетоутворюючі галузі економіки, а також збирали податки та розподіляли кошти між казенними установами. Ясна річ, на кожному з цих етапів була спокуса покласти щось до власної кишені. Коли Російська імперія розпалася, з 1919 по початок 20-х років тут знаходився революційний комітет, так званий Ревком Кам'янця-Подільського. Ну, а вже за радянських часів в цій будівлі перебували також фінансові установи і місцевого, і обласного значення. Ну, а наразі ця будівля виконує такі соціальні функції, тобто тут департамент соціальної політики Кам'янця-Подільського. Ще одна примітна будівля Шевченківської вулиці – Маріїнська жіноча гімназія, що була збудована тут у 1884 році. Традиція навчання та виховання шляхетних панянок була закладена ще наприкінці 18 століття імператрицею Марією Федорівною. Згодом монарша особа відійшла в кращий світ, але взяті нею під опіку навчальні заклади продовжили іменувати Маріїнськими. Жіночі гімназії, ну, зрозуміло, навчались лише дівчата. Навчались вони 7 років. Було, викладалося для них 13 предметів. Що саме цікаво, досконало, наприклад, давалася їм мова. Аж 3 мови вивчали. Ну, крім того, були загальні предмети, а були такі предмети, які тільки були притаманні жіночим навчальним закладам, ну, наприклад, як рукоділля або домашнє господарювання. І цьому теж навчали. Для порівняння, наразі в українських школах викладають 22 обов'язкові предмети, однак після реформування їх залишиться всього 9. Більше, кажуть, не треба. Досить навчитися читати, лічити до 100 і вміти спитати англійською, чого хоче пан. Хоча теперішніх шляхетних нащадків батьки все-таки воліють учити по закордонах. Втім, повернемось до панянок тодішніх. Після закінчення навчання дівчата випускалися і вони мали диплом домашніх вчительниць. Тобто вони могли працювати гувернантками, могли викладати в початкових школах, ну і фактично вже, скажімо так, і навіть заробляти собі на життя. Але саме головне, що дівчата тут отримували дійсно гарну освіту, навчали їх гарним манерам. І тому в 19-му, на початку 20-го століття, такі випускниці вважалися найкращими нареченими. Тут навчалися досить відомі оперні артистки свого часу Лідія Ліповська і Зінаїда Рибчинська. Закінчила цю гімназію відома українська художниця Ольга Жудіна. Закінчила цю гімназію всім відома нам, передусім подолянам, Олімпіада Пащенка. Це фактично одна з засновниць нашої подільської просвіти, активна громадська діячка от саме початку 20-го століття. 20-те століття не лише докорінно змінило систему координат суспільних цінностей і відносин, принесло воно й нову архітектуру. Середина століття – вже не час помпезних палаців із колонами та ліпниною, проте ще й не епоха панельних вуликів. В середині 50-х років минулого століття на розі вулиці Тараса Шевченка та Уральської був розбудований готель, який називався «Червоне Поділля». Місто вже тоді потребувало таких закладів, тому що приїздили гості, люди у відрядження, на підприємства, і тому потрібно десь їх було
поселяти. Таких окремих будівель майже не було, і ось готель «Червоне Поділля» виконував таку функцію аж до середини 80-х років минулого століття. Знов-таки проглядається ось ця специфічна, трошки, можна сказати, і неповторна архітектура 50-х, 60-х років, яка також залишилася на обличчі нашого сучасного Кам'янця-Подільського. І нарешті ще один об'єкт Шевченкової вулиці. Він не підвладний часові та моді. Хоч постійно оновлюється, та незмінно вабить до себе. В його нетрях комфортно почуваються мами з візочками, пенсіонери та закохані. Це міський парк. Засаджувався парк ще наприкінці 19 століття. Справа в тому, що в тодішньому губернському Кам'янці-Подільському існувала посада міського садівничого. Цю посаду, до речі, займав батько відомого Віктора Приходько, кам'янчанина, який досить яскраво описував події першої і другої революції в нашому місті. Як пригадує Віктор Приходько у своїй книжці «Під сонцем Поділля», батько за ці бюджетні кошти не тільки купляв саджанці, а й наймав хлопців та дівчат з навколишніх сіл на роботу для того, щоб висаджувати ось цей дендропарк. А також добровільно, до речі, що було також досить приємно, те, що в цьому участь брали і гімназісти та семінарісти тодішнього Кам'янця-Подільського, тобто так звані суботники чи такі загальні заходи по озелененню міста існували ще і 100 років тому. У 30-ті роки минулого століття частину парку обгородили високим парканом, відокремивши місце для відпочинку працівників НКВС. Кого від кого ізолювали НКВСівці від народу чи народ від них – питання філософське. Проте згодом цю стіну знесли. Видно, комусь там на горі все-таки вистачило здорового глузду. А вже на початку 60-х років парк розбудовується, була розбудована і низка фонтанів, літній театр, був встановлений, звичайно, пам'ятник Володимиру Леніну, була побудована більярдна і танцмайданчик, яка в 70-х, 80-х, початку 90-х років місцева молодь називала просто клітка. Тут грав оркестр, жива музика, і танці тривали з початку травня, коли вже потеплішало, і до самої осені, до початку жовтня, середини жовтня, поки вже не існувало приморозків. Що вчителі різних шкіл контролювали поведінку своїх учнів позаурочний час. І бувало таке, що йшов вчительський патруль по парку і виловлював своїх учнів своєї школи чи інших шкіл і за те, що вони недостатньо, будемо казати, вже зрілому віці відвідують цей культурний захід. Клітки в парку вже немає, а сучасна молодь розважається в нічних клубах. У кого є гроші? В кого немає, той пантрує на свою долю у міських підворіттях. Не дуже естетично, зате дешево і доступно. І вчителі там точно не ходять.